Німеччина приймає саміт Великої сімки. Чи використають світові лідери шанс змінити світ на краще? Вітаю в «Геофакторі», також у передачі. Історія як зброя. Ключова роль минулого в конфлікті України та Росії. Реаліті-шоу. Чехам пропонують пожити в 39-му році минулого століття. Брак вчителів. Освітня галузь Іспанії потерпає від фінансової кризи. На Донбасі ситуація загострюється з кожним днем. Сепаратисти продовжують порушувати Мінські угоди. Тож тема конфлікту між Україною та Росією виходить на перший план саміту Великої сімки, дещо потіснивши інші глобальні виклики. Німеччина – господар нинішньої зустрічі G7. Востаннє такий форум світових лідерів вона приймала в 2007 році. Як змінився за цей час світ та які виклики стоять нині перед державами сімки? Саміт Великої вісімки у Гайлігендамі 2007 року. Ангела Меркель на правах господині приймає високоповажних гостей. Путін ще у компанії світових лідерів. Головна тема саміту – клімат на планеті. Досягнення Меркель, президент США тоді уперше визнав, що існує проблема зміни клімату. Але відтоді кардинально змінився інший клімат – політичний. В 2014 році в Брюсселі через анексію Криму Путіна виключили з елітного клубу. Велика вісімка перетворилася на Велику сімку. Але Ангела Меркель наголошує – діалог з Москвою триватиме. Йдеться про те, щоб дати чітко зрозуміти. Ми хочемо знайти рішення шляхом діалогу і вимушені будемо вдатися до інших засобів лише тоді, коли ці переговори не матимуть успіху. Німеччина та Франція місяцями намагаються розрядити конфлікт. Їм вдалося досягти підписання Мінських угод. Утім, мирні домовленості постійно порушуються. Експерти з питань Східної Європи говорять про необхідність нових форматів для пошуку шляхів виходу з української кризи. Наразі я скептичний щодо того, чи здатна Велика Сімка розв'язати проблеми з Росією. Тут нам потрібно більше залучати також ОБСЄ, НАТО. Нам потрібні інші формати переговорів та співпраці. Українська криза буде центральною темою саміту Великої Сімки. А також світові лідери розмовлятимуть у замку Ельмау про антитерористичну стратегію, кризу євро та подолання прірви між багатими і бідними. Крім того, знову про клімат. Наприкінці року в Парижі нарешті буде підписано нову кліматичну угоду, що замінить Кіотський протокол. Політична воля до всеохопної та зобов'язуючої угоди є. Мені навіть здається, що ця воля нині більша, ніж будь-коли раніше. Але це ще не означає, що успіх гарантовано. Невід'ємним ритуалом таких самітів стали протести антиглобалістів, як оцей у Гайлігендамі 8 років тому. З того часу в світі відбулися драматичні зміни, а німецька канцлерка, як тоді, так і нині, провідна сила в колі наймогутніших. Німці вирішили, що подбати про безпеку учасників саміту та створити їм комфортні умови роботи простіше не у мегаполісі, а за містом, поблизу одного з найпопулярніших у Німеччині курортів. За оцінками, проведення дводенного елітного форуму обійдеться у понад 300 мільйонів євро. Де житимуть, що їстимуть і як відпочиватимуть лідери найвпливовіших держав світу? Ось тут, біля мальовничого підніжжя Альп, зберуться лідери Великої Сімки. У долині, наче неприступна фортеця, заховався замок Ельмау. Тут закінчується автомобільна дорога. Спеціально до відвідин високих гостей спорудили новий вертодром – на безпечній відстані – майданчик для преси. Повсюди – поліцейські патрулі. Вони контролюють кожну шпарину огорожі завдовжки у 8 кілометрів. Це мій улюблений хліб наан. Дітмар Мюллер-Ельмау – власник готелю, в якому зупиняться світові лідери. Голів держав сімки він частуватиме не лише національними, а й міжнародними стравами. У готельних номерах ті мають почуватися, як удома. Апартаменти на кшталт цього цілковито до послуг Барака Обами або Ангели Меркель. 120 квадратних метрів чистої розкоші. Добрий ранок. Здається, ця софа неправильно стоїть. Її треба посунути ближче. Ось так. Це місце має надихати на відпочинок та спілкування. Власник готелю каже, що розбирається в політиці.
Сподіваюся, Америка та Європа, а також Японія під час цього саміту зблизять свої позиції, щоб не тільки вирішити проблему біженців, а й побороти причини цього явища. А таких, як Ева, тут ніхто з червоними доріжками не чекає. Демонстрантів-антиглобалістів до замку й близько не підпускають. Лише один із фермерів зголосився пустити їх до себе на галявину. Активістка вважає, це заколот проти неї та її колег. Їх явно залякали. Їм дали вказівку, що вони мають пильнувати, щоби тут ніхто не міг ходити чи ночувати. Яким чином? Розкидати перегній. 20 тисяч поліцейських дбатимуть про безпеку поважних гостей. І їм теж потрібно десь ночувати. Всі готелі регіону забито під зав'язку. Саміт обійдеться у понад 350 мільйонів євро, дорікають критики. Місцеві мешканці добре розуміють, що цей саміт дозволить реалізувати низку інфраструктурних планів, на які б нам знадобилося 10 чи 15 років. Цей регіон живе за рахунок сільського господарства і туризму. Лише в долині Міттенвальда щороку зупиняються 100 тисяч туристів. Серед місцевих принад – готель «Альпенрозе» із 700-річною історією. Усі 80 місць у готелі забронювали поліцейські. Це тішить директорку. Гадаю, відео з унікальними краєвидами Міттенвальда розійдуться по всьому світу. Це матиме дуже добрий рекламний ефект. У ці дні сюди з'їдуться тисячі журналістів і дипломатів. Багато з них, вочевидь, також завітають до готельного ресторану, аби послухати цю традиційну баварську музику. Після спалаху конфлікту в Україні пересічні європейці нарешті перестали ототожнювати українців з росіянами. Куди складніше їм розібратися в обставинах конфлікту, тим більше в умовах інформаційної війни, зброєю у якій є історія. У Берліні відбулося перше засідання німецько-української комісії істориків, які намагалися розібратися, де правда, а де міф. Там був і мій колега Олександр Голубов. В російсько-українському конфлікті історія перестала бути музейним експонатом та предметом академічного обговорення. Тепер вона перетворилася на справжню зброю. Спотворена історія у вигляді історичних міфів використовується для розпалювання агресії. Прикладом цьому стали події в Криму та на сході України. Саме через це нині до боротьби із історичними фальсифікаціями почали ставитися всерйоз, а українців почали вирізняти як окрему націю на пострадянському просторі. Так, у Берліні відбулася перша конференція німецько-української комісії істориків. Цей захід засвідчив, Україна нарешті знову почала з'являтися в полі зору західних науковців. Так, в будь-якому випадку помітне чітке зростання інтересу до України, інтересу до використання історії, політики щодо історії в Україні. І багато дослідників та дослідниць фактично лише зараз починають розуміти Україну як самобутню національну державу і сприймати її не лише як частину історії Радянського Союзу чи Російської імперії. Треба засвідчити, що Україну нині сприймають у Німеччині зовсім по-іншому, ніж на початку конфлікту. Розуміння того, що історію активно використовують як знаряддя інформаційної війни, і змусило поважних професорів з ЄС, Сполучених Штатів, Канади та України зібратися під одним дахом. Вони хочуть протиставити історичним міфам та пропаганді об'єктивний та зважений аналіз історичних подій. Але пошук правди у часи війни – непроста задача навіть для академічної спільноти. Ті, хто бажає протистояти пропаганді, іноді й самі можуть стати її жертвами. Є впливи російської пропаганди і величезні ресурси Росії. Вживає то на телебачення. Ми бачимо, що для них концентрація є на Німеччину.
вони мають впливи також в академічному середовищі. Декотрі через те, що просто вважають, що, що Росія важна, що Німеччина мусить жити з Росією, а декотрі через інші впливи, я би навіть казав, і через якісь, що не би хотіли бачити з Росії. Шкоди сприйняттю України у світі завдає не лише російська пропаганда, але іноді й самі українці. Останній з таких випадків – ухвалення українською владою так званих історичних законів. Вчені обурилися рішенням політиків трактувати історію на законодавчому рівні. Про те, що ці закони є помилкою, Deutsche Welle розповів і Тімоті Снайдер, знаний дослідник української історії з Єльського університету. Його книжка «Криваві землі» є найвідомішим дослідженням знищення мешканців Східної Європи нацистським та радянськими режимами. Я вважаю, що ці закони були помилкою. І не лише через те, що люди в Америці, Німеччині чи деінде, які стежать за подіями в Україні, вважають ці закони хибними. Але передусім це помилка й для самих українців. Історія повинна мати свободу трактування. Снайдеру, що активно критикує Росію за її вторгнення в Україну, важко дорікнути у відсутності симпатії до українців. Утім, він таким чином доєднався до значної кількості представників західної академічної спільноти, які негативно сприймають намагання Києва політизувати історію. Для українських колег-істориків політичне підґрунтя цих законів є очевидним. З політичної точки зору ці закони для мене зрозумілі. Чому? Україні зараз потрібно знайти символічний спосіб відмежуватися від Росії, яка є країною-агресором. Грубо кажучи, логіка є така. Якщо Путін прославляє комуністичний період історії, то ми в Україні маємо його відкинути. От, це політично. З точки зору права і історії до тих законів є дуже багато питань. Незважаючи на це, як українські, так і західні історики спільні в одному. Україна нарешті почала посідати достойне місце не лише на шпальтах газет, але й у програмах наукових конференцій та в розкладах університетських семінарів. Щоправда, причиною цьому стала війна. У Чехії, яку в 39-му році окупувала нацистська Німеччина, і досі здригаються від спогадів про події Другої світової. Але на чеському державному телебаченні вирішили, що історію пам'ятають недостатньо. Тож їм спало на думку перенести співгромадян у ті часи. Нове реаліті-шоу обіцяє принести високі рейтинги. Утім, далеко не всі у захваті від скандального проєкту. Безлюдне гірське селище на сході Чехії. Тут фільмують нове реаліті-шоу для чеського телебачення «Відпустка у протектораті». За сценарієм шоу родину від онуків до бабусі-дідусів переселяють у часи нацизму. Вони мають відчути, як жилося мешканцям Богемії та Моравії в часи окупації після німецького вторгнення у 1939 році. Усе цілодобово знімається на відеокамери. За зразком подібних американських та європейських реаліті-шоу, організатори повідомили родині лише про те, що певний час їм доведеться пожити в минулому. Такого своєрідного відпочинку зажадали 400 сімей. Більшість привабила перспектива заробити 35 тисяч євро усього за 60 днів зйомок. Але якби ці сім'ї знали, що на них чекає? Обрана родина з семи осіб, так само, як і їхні предки 70 років тому, мають відчути на собі усі страхіття гестапо. Решта учасників восьмисерійного шоу – професійні актори. Ідея програми належить режисерці Зорі Цейнковій. Вона переконана, телебачення мусить не лише розважати, але й давати історичні уроки. Ми шукали відповідь на питання, як люди тоді давали собі раду в тій ситуації. У місті, де знімали реаліті-шоу, під час війни велися бойові дії. Чеські партизани атакували німецьких солдатів, а ті переслідували місцевих мешканців. У сусідньому селищі розташовувалося гестапо. Гадаю, цінність цього проєкту в тому, що він надзвичайно автентичний. Його зроблено з великою історичною достовірністю. Глядачі багато дізнаються про умови життя в протектораті. Ми використовували архівні матеріали і завжди показували те, що відбувається всередині будинків, в історичному контексті.
Глядацька реакція на проект, утім, неоднозначна. Шоу розділило навіть цілі родини. Приміром, ось це подружжя істориків. Єржі Плаха з Інституту військової історії відстоює програму з тими ж аргументами, що й режисерка. Його дружина Павла, очільниця історичного бюро в Празі, геть іншої думки. Не можна стимулювати реальні ситуації. Це нісенітниця. Гра завжди залишається грою. Досвід людей, які жили в той час, неможливо передати. Не можна порівнювати тогочасну реакцію людей з нинішньою. Адже люди тоді жили в іншому середовищі, в геть іншому контексті. Ще критичнішої думки про програму Яна Врзалова, речниця Чеської асоціації борців за свободу, учасників тогочасного спротиву. Ten protektorát, zejména teda ta léta 39-40. Роки протекторату з 39 по 45 були для чехів і словаків чи не найтяжчими. З нашого погляду, абсолютно недоречно робити про ті часи реаліті-шоу. Це наруга над тими, хто боровся за нашу свободу. Уражка і тих, хто теж за ту нашу свободу бойовали. Тим часом чеське телебачення очікує рекордних рейтингів. Програма виходитиме в прайм-тайм о 8 вечора. Тут переконані, тема «Німецькі нацисти в Чехії» та боротьба проти них цікавить глядачів і через 70 років. А як ви оцінюєте ідею чеського телебачення реаліті-шоу на тему війни? Напишіть нам свою думку у Twitter, Facebook або на електронну скриньку. Для зближення з Євросоюзом Україні конче необхідний європейський досвід, і німці охоче ним діляться. Деякі фахівці готові приїздити зі своїм багажем знань до України навіть у поважному віці, та ще й на волонтерських засадах. Про одну з таких експерток піде мова в сюжеті Анастасії Хонякіної. 60 – життя тільки починається. Принаймні для Урсули Чап. Жінка має 3 дітей та 15 онуків. Але на пенсії вдома сидіти не збирається. Вона продовжує викладати за системою Монтесорі, але вже не в Німеччині, а за кордоном – від Венесуели до України. Урсула Чап за рік до війни на сході України двічі працювала з дітьми в Харкові. І коли їй знову запропонували туди поїхати, вже після початку бойових дій жінка завагалася. Це 30 кілометрів від Росії і 300 кілометрів від зони бойових дій. Хоча що таке 300 кілометрів для ракет? Але страх змінився на рішучість. Щойно вона згадала своїх маленьких вихованців та гостинних харківських викладачів. Хочу їх підбадьорити, мовляв, я приїжджаю і працюємо далі. Харківський дитячий садочок гармонійного розвитку «Бджілка». Тут дітей намагаються виховувати інакше, ніж в інших українських закладах. Більше свободи, менше директив згори. Але без пані Чап місцевим викладачам бракувало би досвіду, адже метод Монтесорі ще мало відомий в Україні. Єдина проблема українських викладачів полягає в тому, що їм завжди казали з управління освіти чи ще з вищої інстанції, що саме вони мають робити з дітьми того чи іншого віку. І вони дуже мало навчилися думати самостійно. У німецьких школах інакше, бо вчителі завжди запитують себе, навіщо я роблю те чи інше. Тож пані Чап вчить українських педагогів передусім вільно мислити. Це зовсім не означає цілковиту самодіяльність. Навпаки, пані Чап переконана, дитина сама знає, що їй потрібно, а завдання викладача – вміти це розпізнати. Для цього Урсула Чап 2 тижні спостерігає за дітьми та аналізує їхню поведінку з вихователями. Потім ще 2 тижні працює з малечою. Якщо дитина сама не спробує, в голові нічого не відкладеться. Одне вухо влетить, в інше вилетить. По завершенні роботи Урсула Чап іде гуляти Харковом. Війна таки дещо змінила обличчя міста. Ділиться враженнями Урсула із перекладачкою Тетяною. З'явилися намети зі збору коштів для солдатів, портрети героїв та фотографії зруйнованого Донбасу. Побільшало жовто-блакитних прапорів, які демонструють, на чиєму боці Харків. А площу Свободи прикрашають залишки пам'ятника Леніну, як символ зміни епохи. Я побачила людей, які вільно поводяться.
які вважають, що такі символи режиму, як пам'ятники, треба прибрати. Але я не думаю, що це обов'язково. Є загроза, що люди впадуть з одних крайнощів в інші. Конфліктові на сході України можна покласти край лише шляхом діалогу, вважає Німкеня, а також зміною моделі мислення, на чим, власне, і працює викладачка. Такі проекти із залученням літніх експертів корисні як для України, так і для Німеччини, зізнаються координатори. У їхній базі 11 тисяч пенсіонерів із найрізноманітніших сфер діяльності. До речі, усі вони – волонтери, тобто працюють безкоштовно. Німецьке суспільство стає дедалі старішим, і особливість нашої організації якраз полягає в тому, що ми залучаємо експертів, які вже на пенсії. Для Німеччини це дуже важливо, бо ми даємо можливість людям похилого віку ділитися своїми знаннями і залишатися активними. Фінансує ці проекти частково Німецьке міністерство економічного розвитку та співпраці. Українська сторона бере на себе проживання експертів, проїзд, послуги перекладача та кишенькові витрати. У червні завершується робота Урсули Чап у Харкові, проте восени вона знову повернеться. І ось чому. Я вважаю, що це того варте – боротися за свободу. По суті, я теж за це борюся. Це варте того, щоб діти виростали іншими, вільними людьми. Від цього виграє все суспільство, вважає Урсула Чап. Людьми, що вміють вільно думати, важко маніпулювати. Освіта та медицина традиційно найпершими відчувають на собі наслідки фінансових криз, адже далеко не завжди політики знають розумні межі у заощадженні. В нашому наступному сюжеті про те, чим обернулась для соціальних сфер економічна криза в Іспанії. Учні початкової школи містечка Гельвис в Андалусії на уроці іспанської мови. Економічна криза відчувається і тут. Порівняно з 2008-м кількість вчителів в Іспанії скоротилася на 20 тисяч осіб. Це стосується і цієї школи. Нам скоротили, приміром, кількість учителів на заміну. Раніше було два додаткових педагоги в початковій школі, нині лише один. Тож, якщо якийсь вчитель захворіє, у нас не буде ким його замінити. Менше вчителів, більше учнів. Плюс скорочення заробітної платні. Не дивно, що освітяни незадоволені. Вчительський персонал, як по цілій країні, так і тут, в Андалусії, збіднів. З 2010 по 2014 ми втратили 30% педагогічного потенціалу. Андалусія за показниками учнівської успішності у порівнянні з іншими іспанськими провінціями і так пасе задніх. Майже вдвічі скоротились витрати на навчальні матеріали. Часи, коли учням на 10-й день народження дарували маленький ноутбук, давно минули. Це означає, що ми вже не можемо забезпечувати учнів сучасним обладнанням. А існуючі устаткування важко оновлювати чи ремонтувати. Скорочення фінансування дуже відчутне. Доводиться навіть заощаджувати на ксерокопіях. Система охорони здоров'я в Іспанії теж переживає нелегкий період. Іспанці добре запам'ятали часи, коли було важко навіть записатися на прийом до лікаря. Ми мусили 7 місяців чекати запису. Це дуже довго. Більше пацієнтів і менше лікарів та медсестер. Іспанці сподіваються на поліпшення, адже тривала криза загрожує їхньому рівню життя та освіти. Ви дивилися програму «Геофактор» з Бона. Більше сюжетів на теми європейського життя на веб-сторінці Deutsche Welle українською. На все добре!